Дякую всім, хто з нами залишається на телеканалі Київ. У прямому ефірі продовжуємо працювати. Дійсно, прямий ефір. Готові будемо вас всіх почути до моменту оголошення офіційного прізвищ депутатів Київської міської ради. У цій порі ми будемо спілкуватися по новому проєкту. Він у нас був протягом 2 місяців. Ви і влітку його розпочали. І з моменту старту офіційної передвиборної кампанії ми посилили цей проєкт. Ми спілкувалися з очільником державних структур, які працюють в нашій державі. Продовжимо протягом цього тижня спілкуватися з ними. Можливо, ці гості будуть повторюватися, які були там місяці 2 тому. Але величезна кількість питань була до них і від мене, і від вас, шановні глядачі. Тому прошу. Сьогодні у нашій студії дуже рада вітати. Це Леонід Рисухін, голова правління Державного фонду сприяння молодіжно-житлового будівництва. 223-09-71. Шановні глядачі, готові будемо вас почути ще раз. 223-09-71. На сьогоднішній день працює програма надання пільгових довготермінових кредитів. Це саме, якщо ми говоримо про молодь, яким чином забезпечення молоді житлом може відбуватися за рахунок не власних коштів, ну, зрозуміло, власних, але й власних коштів фонду. Прошу, ми готові всі будемо почути. 223-09-71. Рада вас бачити. Добрий Рада день. Бачити, Леоніда Івановича. Єдине, що новина говорили про електронні петиції. Хочу з вами теж поговорити про електронні петиції, звернення до президента України. Одна з електронних петицій – це щодо відновлення житлових програм. 23 вересня ця петиція з'явилася і на сайті, і люди почали долучатися. Як ви думаєте, якщо буде набрано 25 тисяч голосів, ця петиція набере? Президент піде на те, що все-таки зверне увагу на програми, які досить непогано працювали в нашій державі? Це програми доступного житла, зокрема, 70 на 30, і здешевлення іпотечного кредитування на 3%. Як ви думаєте, матиме підписана петиція 25 тисячами українців, чи матиме вона вплив на подальші рішення з боку влади нашої країни? Прошу. Ну, я думаю, безумовно, тому що в цьому є сенс петиції. Якщо вона набирає 25 тисяч, потрібно на неї реагувати. І президент, безумовно, відреагує. Можливо, надасть доручення відпрацювати, проаналізувати цю тему. І більш прискіпливіше це буде вивчено. І я думаю, це буде мати результат, безумовно. Матиме, так? Так. Нагадайте, будь ласка, ми тоді продовжимо. Всі готові будемо чути, будь ласка, шановні глядачі. Нагадайте, на сьогоднішній день ми не говоримо, що програми закриті. Насправді, просто призупинено фінансування окремих програм. Але які є програми і яка програма, я вже назвала, але більш детально. На сьогоднішній день, за якою програмою все-таки молодь може отримати і придбати, верніше, житло в нашій країні? Знаєте, в нашій країні діє багато різних програм. І, мабуть, це дуже важливо, тому що різні категорії молоді, різні категорії громадян можуть для себе скористатися тим чи іншим механізмом, більш для них сприйнятливим. Сьогодні фактично фонд, як державна небанківська фінансова установа, обслуговує близько 17 тисяч договорів, які укладені були раніше. Це і кредитні договори, які надані за рахунок коштів бюджетів державного і місцевих, десь близько 9 тисяч договорів. Це договори часткової компенсації відсоткової ставки комерційних банків, коли не фонд надавав кредити, а банки, а фонд як оператор від імені держави надає компенсацію. Зараз таких сімей десь близько 7,3 тисячі. Ці сім'ї вже отримали в цьому році за 10 місяців порядка 105 мільйонів гривень, тобто десь 32 тисячі в середньому на сім'ю було вже в цьому році за 10 місяців отримано державної допомоги в вигляді компенсації. Ми обслуговуємо ще порядка 800 договорів на будівництво доступного житла за схемою 30 на 70. Ми контролюємо і супроводжуємо терміни введення будинку в експлуатацію. В цьому році вже введено 20 таких будинків, в яких отримали наші клієнти, десь 200 сімей приблизно отримали ці квартири. І все це відбувається за раніше укладеними договорами. З точки зору нових договорів, то, безумовно, мабуть, виходячи з можливості держави, в державному бюджеті нема коштів на те, щоб укладати нові договори, як з пільгового кредитування, так і за іншими програмами, там, доступного житла чи компенсації. Але при цьому фонд постійно отримує кошти для формування статутного капіталу за рахунок раніше повернених кредитів. І цьогоріч ми маємо надію десь 30 мільйонів гривень використати на надання кредитів за цією
за цими механізмами. Ми зараз про цей механізм обов'язково будемо детально говорити. Чекає вже додзвонювач, послухаємо, продовжимо. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Я хотела бы узнать, вот о, сын или дочь, которая имеет возраст 37-38 лет, могут ли обращаться Житлани Мая? На квартирном учете тоже не ставят их. Как можно узнать? До все, какого... мы зрозуміли. Переходимо до механізму тоді. Поговоримо якраз про на сьогоднішній день пільгово-молодіжний житловий кредит за рахунок власних коштів фонду. Розкажіть, будь ласка, хто його може, скажімо, взяти участь і може придбати таким чином житло? І взагалі про цей механізм більш детально. Прошу, тоді буде і зрозуміла відповідь на питання глядачки. Я хочу повернутися. Ми зараз надаємо кредити не тільки за рахунок коштів статутного капіталу, молодіжні кредити, а й за рахунок місцевих бюджетів. Це окрема. Окреме питання я потім окремо поговоримо. Мене тут взагалі цікавить в цьому аспекті Київ, тому що я знаю, Київ якось не дуже охоче на це йде завжди. Ну, але поговоримо от про це наперед забігло. Да. Так от, кошти статутного капіталу, власні кошти фінансової установи, ми надаємо кредити громадянам молодим, які згідно закону визнані такими, тобто до 35 років включно. І надається цей кредит терміном до 30 років. Відсоткова ставка визначається в залежності там пропорційності, в залежності від ставки рефінансування Національного банку. На сьогодні вона складає 11,5% річних. Фактично, це на сьогоднішній день найбільш доступна схема кредитування. Це довгостроковий кредит під таку відсоткову ставку. Але можуть отримати лише громадяни, які 35 років, і громадяни, які стоять на черзі. Тому от дозвонювачка говорила, ну, по-перше, треба ставати на чергу вашим дітям, якщо вони мають право на отримання житла за рахунок держави згідно Житлового кодексу, то вони мають право стати на чергу. Це, в Києві це відбувається в районних адміністраціях. Знову я дозвонюю, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Будьте добры, объясните мне, пожалуйста, у меня дочка, ей вот скоро уже будет 35 лет, имея двое детей, мы стали на квартучет 9 лет назад. И тогда нам сказали, раз муж киевлянин и она киевлянка, то вариантов получить какие-либо субсидии там или вариант 70/30 тоже отпадает. Ну, мы продолжаем стоять, но можем ли мы теперь хоть рассчитывать на вот этот кредит? Объясните, пожалуйста. А ще не виповнилось 35 років, правильно? Ні, ще нету. Ну, в следующем году буде 35. А скажіть, чому вам тоді говорили, що ви не можете взяти участь у програмах раніше? Яка була... типа ми можемо програми взяти участь, но варіантів, що ми її отримаємо, ніяких. Тому що київлянин муж і київлянка вона. Ну, так і що? Вот це нонсенс. Треба було звертатися або до іпотечного центру міста Києва, Київської області. Ми зрозуміли, класне запитання. Вибачте, я говорю, але дійсно воно хороше, класне. Дякуємо вам. Зараз, будь ласка, Леонід Іванович, прошу. Я скажу так. Обратитесь в іпотечний центр фонду. Вся інформація є на нашому офіційному сайті. Він знаходиться по адресу вулиця Максима Кривоноса, 2А. И если семья ваших детей стоит на очереди, им меньше 35 лет, они 100% смогут получить такой кредит на тех условиях, которые я озвучил. Если не будет получаться, обращайтесь ко мне непосредственно. Также на сайте фонда есть информация, как ко мне можно попасть на прием. Да. Дивно, що вам так говорили. Коли на словах «ідіть до центру», ми стільки разів запрошували, в ефіра говорили, іпотечний центр міста Києва Київської області, Максима Кривоноса, 2, працює в режимі так званого там єдиного вікна, можна документи розглянути. Я не знаю, неважливо, бо вона киянка і він киянин, ну і що? Я хочу сказати, що саме якось, да? З того, що люди десь щось чули і... хтось щось, якусь таку ідею... говорить дуже багато міфів. Звертайтесь безпосередньо до наших регіональних управлінь, до фонду безпосередньо, до центрального апарату. Ви отримуєте повну інформацію. У нас, по-перше, повна інформація є на наших сайтах, як фонду в цілому, так і регіональних управлінь. І у нас в режимі реального часу, в робочий час консультацію можна отримати по всім питанням.
Леонід Іванович, от ви зазначили за це, вам дякую. Регіональні представництва працюють по всій країні, правильно, так. Фонду? Тобто не обов'язково їхати, я перепрошую, до столиці, там, щоб можна звертатися там, де людина проживає. А я вас хочу запитати, а якщо громадяни вирішили придбати житло за, і взяти участь у програмі цій, якщо вони проживають в іншому місці на сьогоднішній день, а вирішили у Києві, приміром, або, ну, я не знаю, проживають в Івано-Франківську, хочуть придбати на Рівненщині, у Рівному, це можна зробити? Обирати об'єкт, який знаходиться в іншому місті? Сьогодні діє житловий кодекс, про який всі кажуть, що його треба давно оновити, міняти, да, і привести до сьогоденних реалій. Але згідно цього житлового кодексу, стояти на черзі можна тільки за місцем реєстрації. І в кожному населеному пункті, особливо в особливих центрах, є, в обласних центрах є специфіка. В Києві, наприклад, це треба мати ценз проживання не менше 5 років, тільки після цього людей можуть поставити на цю чергу, потребуючих поліпшення житлових умов. І тому, а ми допускаємо до програм, згідно документів державних, лише тих, хто стає на черзі. Тобто, якщо сім'я стоїть на черзі в Рівному, то вона може отримати кредит чи іншу допомогу для отримання квартири саме в Рівному. І те ж саме в Києві. Я думаю, що з часом, коли будуть внесені відповідні зміни чи змінений взагалі житловий кодекс, це буде більш демократично. І взагалі можна казати таку річ, чи потрібні такі державні програми для окремих категорій, чи для окремих вікових категорій громадян, таких як молодь чи не молодь і таке інше. Безумовно, ми з часом прийдемо до того, що в державі будуть діяти традиційні системи іпотечного кредитування з доступною ставкою 3-5% річних, як це є в багатьох провідних державах світу. Але сьогодні, коли вартість грошей у нас дуже велика, ну, на депозит покласти кошти – це там сьогодні 25% річних. Під який відсоток банк може дати кредит, якщо він отримав кошти під 25%? Тобто сьогодні про це говорити неможливо. Тому державні програми повинні існувати зараз для того, щоб підтримувати ті категорії, які держава вважає пріоритетними. От молодь, на мій погляд, це дуже пріоритетна категорія. Вона, це прагматичний підхід держави повинен бути. Що таке бюджет? Це ваші, мої кошти, які ми платимо податки до бюджету. Чи підприємець, це також громадянин України. Це спільні кошти. Як використовувати? Я думаю, що ніхто не буде заперечувати. Молодь – це саме перспективна категорія. Це декілька десятків років праці цієї людини. Це створення ВВП. Це сплата внесків до пенсійного фонду і таким чином підтримка пенсіонерів. Це народження з дітей, а це головний, наверное, здобуток країни, скільки дітей народжується. Тому держава, вкладаючи в молодь, вирішує соціальні питання, вирішує для себе економічні питання, питання взагалі існування держави. Є додзвонювач, говоріть. Ви в прямому ефірі, говоріть, так. Ану? Говоріть ви в прямому ефірі. Так, я маю право говорити, да? У мене таке запитання. У моя дочка, їй 39 років. Вона з 2009 року стоїть на черзі як багатодітна. У неї троє дітей. Чоловік 2 роки тому кинув сім'ю. І її нема де жити. Її друзі знімають там, приймають на квартирі. У мене манюсінька квартирка. Я в онкології лічусь. І син у мене туберкульоз позвоночника. У мене зовсім нема де ніде тут жити. От. І тепер у нас стоїть на черзі. Ми зрозуміли. Ми зрозуміли ваше питання, вашу історію, але просто... Я можу відповідати? Прокоментуйте, будь ласка. Ми зрозуміли, ми все почули. Я хочу зробити акцент на тому, що в державі є дві системи підтримки громадян у забезпеченні житлом. Перше, це, як записано в Конституції, для малозабезпечених і соціально незахищених громадян безоплатне надання житла. Для всіх інших це підтримка. Фонд, як державна установа, реалізує програми підтримки
Всі ті, хто отримує підтримку від держави через фонд, не отримують житло безоплатно. Вони сплачують чи кредит, взяти сьогодні кредит, вони його повинні повернути. Чи отримав допомогу там 30% від держави, 70% – це все одно заплати власні кошти. Для таких сімей, як ми зараз чули, є в державі прийнятий закон про соціальне житло. Там якраз є такі преференції розписані, що, мабуть, така сім'я мала перевагу при отриманні соціального житла. На жаль, коли приймався закон, було записано, що ці програми забезпечення соціальним житлом відносяться до компетенції органів місцевого самоврядування. Так от, я думаю, зараз настає час, коли децентралізація, насамперед фінансова децентралізація, коли ми чуємо, що місцеві бюджети отримують багато коштів понад плану, як було заплановано. Зараз в місцевих рад з'являються можливості для того, щоб фінансувати такі програми будівництва соціального житла. Чи будівництва, чи придбання. Я думаю, що от місцеві депутати, які зараз обрані, ви говорили про те, що ви з наступного тижня починаєте депутатів запрошувати. Так от запрошуйте і задавайте їм це питання. Чи думаєте ви про те, щоб забезпечити житлом соціальним таких громадян, які дзвонять до вас? Так, ми далі чекаємо, але почуйте, будь ласка. Щоб ми про що ми говоримо, щоб не було потім нарікань. Дякуємо всіх, хто дзвонив, ще чекаємо тоді. Тоді вже згадали столичні влади. Як столична влада співпрацює з центром? Ну, столична влада завжди співпрацює з центром, і центр співпрацює з столичною владою. Це з точки зору власних інституцій. Це наше в регіонах більше окремо похоче йдуть. З точки зору співпраці фонду як державної установи з місцевими владами, я хочу сказати, що Україна дуже така різнорідна в цьому плані. У нас є регіони, де дуже багато коштів виділяється на підтримку молодіжного кредитування. Зокрема, місто Миколаїв в цьому році виділено 20 мільйонів гривень по Миколаєву, для того, щоб молоді сім'ї миколаївців отримали пільгові кредити на придбання житла. У Харкові 10,5 мільйонів гривень. Є дуже багато регіонів, там від 3 до 6 мільйонів гривень виділяється як з обласних бюджетів, так і з місцевих обласних центрів переважно. Навіть Київська область в цьому році, вперше за багато років, прийняла рішення, буквально недавно затвердили програму, виділили там 2,7 мільйона гривень. На жаль, з містом Києвом такого не відбувається. Тут колись існували окремі від держави місцеві програми. Наскільки вони діють на сьогодні, мені достеменно невідомо. Але ми маємо надію, що от зараз, після виборів, ми отримаємо новий імпульс для того, щоб цю роботу розпочати по місту Києву. Це не такі великі суми для бюджету міста Києва, якщо виділити там 20, 30, навіть 50 мільйонів гривень, але це показує про те, що місцева влада опікується. Ми колись, навіть у цій студії, були з керівником Комітету з питань молоді Верховної Ради, з Палатним. І тоді ми розмовляли про те, що потрібна підтримка, щоб в місті Києві були такі програми. Ми домовилися, що така підтримка буде з часом. І от я думаю, що цей час настав. Ми будемо ініціювати зустрічі, ми будемо ініціювати і листування, і безпосередньо до міського голови, і до депутатів, і до фракції Київської міської ради. Я думаю, і кияни, в принципі, могли би це питання підняти, і в тому числі підтримуючи ту петицію, про яку ви говорили. А ще тепер теж депутати встигли проголосувати за електронні петиції щодо столичної влади. Я подивимося, як вони запрацюють на сайті Київської міської державної адміністрації. Там теж можна буде створити таку петицію. Тому будемо чекати нового складу, як запрацюють. Є вже попередні списки, не будемо поки що озвучувати прізвища, подивимося, коли будуть офіційні результати. Але я ж як вам кажу, як тільки будуть офіційні списки, ми почнемо депутатів запрошувати до нашої студії. А нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Алло, здравствуйте. Добрий день. А вот такой вопросик у меня. Чи маю я право, як молодіжна сім'я, отримати кредит 70 там, на 30?
У нас виходить на в трьохкімнатній квартирі прописано 13 чоловік. Ви стоїте на черзі квартирній? Ні, ну от я почула вже, що можу стати. То якби так, думаю, попер... піти стати на чергу. Угу. І як у нас дві сім'ї багатодітні. Відповідати. Якщо у вас дві багатодітні сім'ї на, проживають на цій площі, яку ви сказали, то, мабуть, ці дві сім'ї мають право стати на чергу. Угу. І кожна сім'я має право претендувати на квартиру. Але з питань перебування в черзі потребуючих поліпшення житлових умов, я вам раджу звернутися в районну адміністрацію за місцем вашого проживання. І коли ви вже будете там включені до цієї черги, приходьте до іпотечного центру фонду і отримуйте повну консультацію, як можна отримати кредит для... Які варіанти. Да, і які але нагадуємо, варіанти. Що програма 70 на 30 на сьогоднішній день нові договори не укладаються. Фонд контролює питання здачі в експлуатацію будинків саме за тими договорами, які були укладені до 2000... Ну, в 13-му році були останні. Останні були укладені, да? Але громадянка угу. каже про молоду сім'ю. Тобто вони ну, мають да, право на отримання кредиту. Да, да, да. Ми ще чекаємо тоді від вас запитання. Готові будемо почути. Ми тоді з вами продовжимо. Максима, ще раз нагадуємо. Максима Кривоноса 2А, будь ласка. Адресу будемо постійно нагадувати, щоб ви знали і зверталися, якщо є потреба. Максима Кривоноса 2А. Так, об'єкт, до речі, перелік об'єктів можна теж подивитися на сайті центру, фонду, перепрошую, можете фонду, дивитися. Центру, да. І центру, да, вже я так. Об'єкти повністю з інформацією, на якій стадії будівництва знаходиться, це все можна переглянути, подивитися. Але об'єкти проходять ще певну, скажімо так, непросто. Да? Угу. Мінрегіонбуд, як, розкажіть, будь ласка, як об'єкти підбираються? Прошу. Да, досить складна угу. процедура відбору об'єктів. Вона, поява її викликана тим, що були, на жаль, часи, коли еліта-центр була, як приклад для всієї держави, і в історії фонду були прикри приклади, коли відбиралися не дуже надійні об'єкти, які не добудовувались потім. Тому за ініціативи Мінрегіону прийнята така процедура, коли попередній відбір об'єктів здійснює міжвідомча комісія. Угу. Вона створюється наказом Мінрегіону. До неї, до складу цієї комісії входять представники Мінфіну, Мінекономіки, Держфінінспекції, там, контролюючих органів, громадських організацій. І тільки після того, як об'єкт пройшов цю комісію, тоді він потрапляє до нас, і ми вже потім більш прискіпливо дивимося на те, чи нема там повторного продажу квартир, чи є відповідні ліцензії там у забудовника та таке інше. Об'єкти з'являються в переліку виключно за ініціативою забудовника. Тобто, якщо забудовник не ініціює попадання до того списку, він не може бути нами прийнятий для того, щоб кредитувати громадян, щоб отримувати житло в цих об'єктах. До нас бувають випадки, звертаються до нас і кажуть, я хочу от в тому об'єкті, але ми його не знаємо. Забудовник до нас не звернувся. Ми іноді даємо пропозицію, давайте документи, ми подивимося, якщо ви надійні, працюєте, нема питань. Можна так, так? Да? А забудовник має певні преференції, якщо він готовий взяти участь і... Ніяких преференцій. Немає. Нема ніяких преференцій. Там тільки його, угу. його обов'язки про надійність цього об'єкту. Да. Але він отримує так. преференцію в тому, що він отримує більш платіжоспособного покупця. Тобто ми це... дав кредит, о, чи дав допомогу від держави 30%, так. чи кредит угу. банку з компенсацією. Угу. З'являється угу. покупець платоспроможний. Тому забудовнику це цікаво. У нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Леонід Іванович, я Горина Валентина Іванівна. На жаль, я, мабуть, піду в друге русло, про яке ви розказуєте. Ви знаєте, житловий комплекс Приозерний на Забунівське 13. Ви знаєте, що цей будинок програми доступного житла з вересня 10-го року. От я тримаю в руках договір, який ви особисто підписали. Ви це прекрасно знаєте. Ми з вами декілька разів проводили зустрічі, ну не ми, але разом сиділи на круглих столах на Лігазінформ. Ви питання нашого будинку знаєте прекрасно. Uh-huh. Чому до сих пір будинок не добудований? Чому дозволили зайти на наш будинок Войцеховському, у якого вже 12-14
господи, ошуканих інвесторів в місті Києві. А ми знаємо про нього. Як ви могли таке допустити? На що ви надієтесь? Ви знаєте, що є навіть доручення прем'єр-міністра, але ви і ваші представники цинічно сиділи на тих засіданнях робочої групи за дорученням Яценюка. Вибачайте, сиділи ці аферисти-забудовники, що той, з яким... Так, все, зрозуміли, все зрозуміло, бо зараз починається всіх. Я розумію вашу ситуацію абсолютно, але просто, ну, ви з одного боку, ми зараз, щоб тут не розбиратися, бо є структури, які мають цим розбиратися. Прошу, Леоніда Івановича, даємо вам змогу апелювати. Ви знаєте, якщо б у мене була можливість більш емоційно висловлюватися, я б знайшов, мабуть, ще покруче епітети, чим ця жінка говорила стосовно долі цього об'єкту. На жаль, сьогодні ситуація в об'єкту, яка склалася, виходить за межі компетенції фонду як фінансової установи. І ви це також знаєте. І сьогодні, і за дорученням... Фонд, давайте, щоб було... Да. Фонд виконав всі зобов'язання? Фонд виконав всі свої зобов'язання. Так. І, наскільки я маю інформацію, роботи по будівництву цього будинку продовжуються. І, наскільки я маю інформацію, баланс фінансовий цього будинку складається таким чином, що від продажу вільних площ там достатньо коштів для того, щоб добудувати цей будинок. Я думаю, зараз цю роботу координує Мінрегіон. Я думаю, всім нам достатньо сил для того, щоб добудувати цей будинок. І щоб всі люди отримали житло. Коли він мав бути зданий в експлуатацію цей будинок? Він мав бути зданий в експлуатацію два роки тому. Два роки тому. Так, ми і вас розуміємо, але я вас дуже прошу, ви починаєте називати людей, прізвища, оціночні. Ну, це з вашого боку. Я розумію, я знаю, і ви назвали прізвище забудовника Вайцехівського, ситуацію по столиці. Для мене це взагалі якісь люди, людина-легенда, яку ж лише дізнала, що у нього ще брат, виявляється, є, чесно. Але з цим мають розбиратися все-таки правоохоронні органи. Я хочу, щоб ви це всі почули. Так, нас, ми готові ще будемо слухати, в нас залишається... Я так розумію, десь 15 хвилин прямого ефіру. Так, хочу вас запитати, Леоніда Івановича. 7 жовтня вийшов проєкт розпорядження про перерозподіл деяких видатків державного бюджету, передбачених Міністерству регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства на 2015 рік. І я так розумію, що згідно з цим проєктом уряд додатково спрямував певні кошти якраз на подальшу часткову компенсацію відсоткової ставки кредитів комерційних банків, що були надані на придбання житла для молоді в минулих роках, так? Так. Тобто це не уряд виділив певні кошти, я так зрозуміла, правильно? Фонд обслуговує дві програми часткової компенсації. Перша програма діяла в період 2005-2008 років, коли надавалась часткова компенсація за кредитами комерційних банків. В період 2012-2013 років діяла програма здешевлення вартості іпотечних кредитів, яка, по суті, це також компенсація відсоткової ставки. Там трошки різні умови. Так от, пройшов перерозподіл коштів між однією програмою і іншою. За однією програмою розрахунковий обсяг коштів з'явився вищий, ніж потрібно, а за другою – навпаки. Тобто це було прийнято рішення для того, щоб всі ті 7,3 тисячі сімей, які сьогодні отримують компенсацію, мають право на отримання компенсації, її безумовно отримали 100% до кінця року. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий день. У мене таке запитання. Я вже стою 35 років на фартучоті. І ніяк, я стояла на 50-50, скасували. І так далі, скажіть, чи є якась мені надія? Я інвалід другої групи по психоневрологічному заболіванню. У нас однокімнатна квартира і 5 чоловік прописано. Скажіть, чи є якась ще програма, чи ще щось, чи в мене є надія отримати щось, дочекатися? Дякую. Так, ми зрозуміли, і це крик душі, але це трошки не до нашого гостя. Ми вже 5 разів сказали, чим займається цей фонд. Ну, разом з тим, прошу. Але я хочу сказати, прошу, що не треба втрачати надію. І, безумовно, ті програми, які були в Києві, вони будуть відновлені. Я таку надію маю.
І оці петиції, про які наша чарівна ведуча сьогодні каже, їх треба також підтримувати, давати пропозиції, щоб програми таки відновлювалися. І тоді будуть квартири, які будуть чи будуватися за рахунок держави, чи на будування яких буде надаватись підтримка від держави. Але я хочу сказати, ви от привели дату 7 жовтня. 7 жовтня уряд прийняв ще одне дуже цікаве рішення. Уряд прийняв план дій на 2015-2017 роки з реалізації державної стратегії регіонального розвитку. І саме в цьому документі записано, що центральна влада і місцева влада повинні продовжувати реалізацію програм як доступного житла, так і програму пільгового кредитування молоді. І оце надія. Мінрегіон, надаючи бюджетний запит до Міністерства фінансів на проєкт бюджету 2016 року, дав пропозиції фінансувати програму доступного житла 30/70 в обсязі 1 мільярд гривень, програму пільгового кредитування молоді, це 3% річних на 30%, 1 мільярд гривень. І ми всі сьогодні, мабуть, громадськість повинна також це підтримати, Мінрегіон в бажанні саме такі програми фінансувати. І оце, я думаю, буде головна надія на 2016 рік. Так. 10 хвилин, правильно? І готові вас будемо 10 хвилин, готові ще будемо тоді чути у нас, я так розумію, готуються. Дзвінок, і вас дуже просто не плутати. Є поняття соціальне житло. Раніше дійсно, хто стояв на квартирній черзі, могли отримати хоча б кілька квартир на рік видавали. Зараз такого немає, тому от ви називаєте люди літнього віку, інваліди, багатодітні родини. Я вас прекрасно розумію, але просто, ну, на превеликий жаль. Ну, так, от сьогодні тільки житло, мені іноді здається, можна придбати за ринковою ціною. Ну, і єдине, от, те, хто може взяти участь, це молоді люди. До 35 років максимальна межа. Хоча ні, напевно, якщо вже ще виповнилось 35 і до 36 30, ще ж можна, так, взяти? Так, так, ага, так. Все. 35 років і 364 включно. Дні. Включно, да? Так. Може взяти участь і скористатися якраз от пільгом, молодіжним житловим кредитом за рахунок власних коштів фонду. Тому прошу, щоб ми не плутали. Соціальне житло – це інша історія. Я розумію, що люди, які роками стоять на квартирній черзі, але це питання до столичної влади навіть десь. Ну, якщо ми говоримо про столицю, або до влади на місцях. Там. Нас є тут дзвонювач, говоріть, будь ласка. Угу. Говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. У мене таке запитання. Мені сказали, що не по темі, але мені підскажіть, до кого звернутися. У мене син побудував квартиру за свій кошт і вже 4 місяці робить ремонт у цій новобудові. А документи по сьогоднішній день їм ще на руки не дали, що вони являються власниками цієї квартири. Це Булгакова, 13, адрес Южна Борщаговка. Куди нам звернутися, щоб отримати ці документи, бо мені вже щось робиться не по собі. Мені здається, що це може бути теж якийсь непонятна ситуація. Яка причина неотримання документів? Син дізнався? Вони все переносять. То на вересень, то на жовтень, а це вже сказали на листопад чи на декабрь, я вже точно не знаю. Ну все переносять і переносять і переносять. І ЖЕК їхній знаходиться аж десь на Подолі. А скажіть, будь ласка, вони сплачують рахунки за комунальні послуги? Так, сплачують. Тобто будинок під клуб... І ремонт роблять і сплачують, ну, щоб не було так, що зроблять ремонт... Та почекайте, ну, будь ласка, тобто вони сплачують офіційно до плати... Так, платежки приходять, тобто будинок підключений, будинок підключений. Світло сплачують. Ага, так, а який це в нас Булгакова, це який район? Це Святошинський район, Южна Борщаговка, Булгакова, 13. Угу. Зараз кладіть слухавку, тільки не кладіть слухавку, з редактором поговоріть, редактори візьміть слухавку, поговоріть за дзвонювачкою. Скажіть, будь ласка, нашому редактору зараз, і редактори, послухайте мене, щоб було зрозуміло, скажіть, будь ласка, запишіть, хто забудовник, я просто хочу подивитися, це не єдина історія, в нас ще є в Дніпровському районі така сама історія, де величезний будинок, вже вище згаданого забудовника, люди не можуть вже отримати документи, навіть був невеличкий акція мирна була біля Київської міської державної адміністрації, ми про це говорили, показували в ефірі, просто цікаво, що тут. Можете щось підказати, як буде? Ну, важко підказати, да, я розумію, це дуже конкретна річ, да. Але перше, візьміть договір на придбання житла, уважно почитайте, якщо є у вас можливість порадитися з юристом, з адвокатом, вивчити і далі приймати рішення, що робити далі.
Друге, знайдіть ваших сусідів потенційних. Почекайте, будь ласка, вже зараз покладіть слухавку, вона ж не чує відповідь, їй дають відповідь. Записали забудовника, хто буде забудовник даного об'єкту? Просто запишіть компанію і покладіть, будь ласка, редактори слухавку, щоб послухали відповідь. Їй же ж дають відповідь, вона її не чує. Що ж ми займаємося, кому зараз відповідь іде? А, ще раз скажіть, до юриста краще тоді звертатися, до юриста краще, так. Да. І що ви ще хотіли? І взагалі я хотів сказати, незрозуміло, яким чином люди отримують платіжки і сплачують за комунальні послуги. Я правильно послуги. Запитала, да? Дуже правильно. Да. Тобто людина підписала акт приймання квартири. Якщо це так сталося, то ви вже несете відповідальність за цю квартиру. Тобто треба тут юридично, конкретно подивитися про документи і потім вже приймати рішення. Так, скільки часу? Будь ласка, щоб було 7 хвилин, десь, знаєте, 7 хвилин. Ну, ще два дзвіночки, але, будь ласка, ну, по темі. Ви так всі починаєте, питання не по темі, ну, так ми не зможемо нічого допомогти, правда. Молодіжне кредитування, 35 років, певні умови, можливо, вас цікавить, яким чином. Будь ласка, Максим Макаревонос, 2, іпотечний центр, можна також звертатися і певну інформацію отримати. Я дуже хочу просте запитання. Леонід Івановичу, просте запитання. Скільки необхідно от мати в місяць отримувати коштів, мати там середню, ну, зарплатню для родини? От є мама, тата, двоє, є там дитина, приміром, одна. Скільки необхідно в місяць мати коштів, щоб взяти участь на сьогоднішній день і придбати житло на пільгове молодіжне житлове кредитування за рахунок власних коштів фонду? Скільки необхідно отримувати зарплати? Прошу. Бо я дещо розвернувалась, перепрошую, з нашої додзвонючки, але от питання наостанок хочу таке. Але дуже конкретне питання. Да. Я хочу сказати дві цифри. Перша – це скільки потрібно коштів для того, щоб сплачувати державний пільговий кредит. Розрахунок показує десь до 1000 гривень в місяць. Для того, щоб сплачувати кредит за рахунок власних коштів фонду, десь 2-3 тисячі гривень з платежі. Але сьогодні на ринку відбувається дуже... Ще ми не відслідкували динаміку зростання цін і зростання платежів, тому що з валютним коливанням долара забудовники почали якось коригувати вартість. І, безумовно, вартість гривні вона вища, тому це збільшує кількість коштів, які потрібно щомісячно сплачувати. Це ж яка має бути зарплата? Там 3 тисячі, там тисячі. 4 тисячі в місяць треба віддати буде, правильно? Ну, не 4 тисячі, десь 2-3 тисячі. 2-3 тисячі. Але це, вибачте, сьогодні ці сім'ї живуть. Ні, нормально, я хочу просто порахувати, скільки знімають житло дорожче. Дорожче, але вони не сплачують за свої, це не своє. Так, і так, не обов'язково ще раз нагадуємо бути родиною, правда? Людина одна, який вив в 35 років, до 35 років і 364 дні, як ви сказали, до виповнення 36 років, може теж взяти участь. Це не, ніяким чином не... Ні, це молода сім'я. Згідно нашого законодавства, це молода сім'я. Так, є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий. Я телефоную з Гостомеля, маю таке запитання. От мій племінник, йому 23 роки, він має... сім'ю, одружений, дитина маленька. І от я хотіла би дізнатися, чи зможе він, от, наприклад, приймати участь у цій програмі, як я зрозуміла, це кредитування, кредит 70 на 30. Та немає цієї зараз, господи. Скажіть, він стоїть на квартирній черзі у вас? Він стоїть на квартирній... Ця хлопець... Він стоїть в черзі, він має статус дитини-сироти. Так. Два роки назад його поставили в чергу, льготна черга. Ну, поки ніяких зрушень немає. А все, зрозуміло. Останні. Зрозуміло, дякую. Безумовно, ця сім'я має право на отримання кредиту, але дійсно не плутайте дві різні програми. 30 на 70 – це не кредитна програма, це програма, за якою 30% від нормативної вартості житла надається безоплатно. Тобто це субсидія, безповоротна субсидія сім'ї для того, щоб вона могла до власних коштів додати кошти державної допомоги і викупити цю квартиру. Програма кредитування – це от за рахунок власних коштів. Сьогодні це 11,5% річних. І ці кошти потрібно повертати.
Але, безумовно, сьогодні це найбільш доступний механізм. Для того, щоб більш точно отримати інформацію про свої можливості, там, отримати такий кредит, звертайтесь до іпотечного центру нашого в Києві, Київської області, Максима Кривоноса 2А. Він обслуговує місто Київ і Київську область. Так, не плутаємо програми, правда. Тут скільки разів сказала, все одно плутаємо. Програма 30 на 70, вона гарно працювала, до речі, непогано. Всі хотіли, багато хто не встиг скористатися. На сьогоднішній день вона не фінансується, вона не закрита. Ми сподіваємося, що вона буде поновлена. Хто має доступ до інтернету? Електронна петиція на сайті президента. Зараз якраз люди звернулися, просять, щоб були поновлені ці програми. Було фінансування, верніше, теж цих програм. І ще було іпотечне кредитування, здешевлення іпотечного кредитування на 3%. Теж люди користувалися. Так, так. Я пам'ятаю, 2013 рік, ми часто піднімали цю тему, тому що люди дійсно брали участь. Спочатку не вірили, це правда. Так, пам'ятаю, так. Була недовіра досить суттєва. Потім поступово долучалися і брали участь. Бачите, тепер програм немає, люди запитують. Програми не закриті, вони призупинені в зв'язку з відсутністю фінансування. Ми подивимося, який буде бюджет 2016 року. Дійсно подивимося, насправді цікаво, чи долучиться. І мені ще цікаво, чи долучиться столична влада. Ви почули, шановні глядачі, що все-таки на місцях, в регіонах влада долучається до цих процесів. І це з міських бюджетів, правильно зрозуміло? Миколаїв, Харків, це все міські бюджети, да, виділяють Харків, кошти. Харків, до речі, виділяє кошти як на програму пільгового кредитування молоді, так і з наступного року, з 2016-го, запланований. Фінансування з місцевого бюджету програми 30 на 70. Що, серйозно? Так. Вже зараз вони вже, прийняли рішення? Вже прийняли рішення. І оце громадська підтримка цих програм, вона безумовно потрібна. Ми співпрацюємо з будівельним комплексом, ми співпрацюємо з Конфедерацією будівельників, з Будівельною палатою України. Ми співпрацюємо з Федерацією профспілок України. Тобто дуже багато і фахових організацій, і таких організацій, як профспілки, вони залучаються до цієї теми. Ми маємо такі наміри десь за тиждень-два почати співпрацю з Асоціацією органів місцевого самоврядування, коли вже завершиться оця вся процедура виборів, нові мери, нові депутатський склад міських рад. Ми з ними почнемо працювати, щоб з місцевих коштів також виділяли ці кошти. Дуже рада була спілкуванню. До зустрічі. Дякую. У нас у студії був Леонід Ресухін, голова правління Державного фонду сприяння молодіжного житлового будівництва. Ми завершуємо. Особисто з вами зустрічаюся завтра о 1-й годині. Будьте з нами, не перемикайте.